вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події дивіться далі. Вбивчий героїзм. Прокуратура розслідує, чому прикордонники стали живою мішенью під час навчань. В бліндажі знаходилося 6 осіб, в тому числі керівник стріль. Скупий платить двічі. Ми не повинні сьогодні купувати автобуси, які є в житку 3-5 років. Монумент слави без стели. Виконком прийняв рішення. Стела 30-метрова, вона перебуває в гостроаварійному стані. Прикордонник, який напередодні загинув під час навчань на полігоні Львівщини, отримав осколкове поранення в голову внаслідок розриву бойового снаряду. Як з'ясували у військовій прокуратурі, шестеро прикордонників перебували у бліндажі поруч із ціллю. У той час інший військовий зробив постріл із РПГ. Замість влучити у макет бойової машини, снаряд опинився в укритті. Відомо, що загиблому було 36 років. Він був прапорщиком Державної прикордонної служби. Окрім нього, осколками більше нікого не зачепило. Навчали на полігоні групу швидкого реагування «Шквал». Ці бійці неодноразово виконували бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Зі слів начальника стрільб, якому уже повідомили про підозру, він намагався максимально наблизити бійців до бойових умов. За такий експеримент підполковника затримали. Йому інкримінують перевищення службових повноважень. Якщо провину доведуть, йому загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Він довго працює в структурі, у військовому званні полковник, тобто є досвідченою особою, неодноразово брав участь у проведення антитерористичної операції, має численну кількість як і державних, так і відомчих нагород. У них була ціль, це був макет БТРа, і вони мали стріляти по ній, а знаходження на лінії вогню особового складу – це є грубе порушення всіх технік безпеки і правил проведення навчальних стрільб. Замість чужого – своє. Перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів, оглянувши робочі потужності львівського концерну «Електрон», закликав придбати для міста вітчизняний транспорт, а не закордонний. Адже це дозволить повернути в міський бюджет мільйони гривень. Та й львівський електротранспорт нічим не поступається іноземному. Ось так на заводі «Електрон» виготовляють комплектуючі для авто та електротранспорту. Роблять все, починаючи від зварювання і закінчуючи фарбуванням. Працівники, а їх тут майже 800, переконують, деталі якісні, адже їх експортують до Німеччини, США, Білорусі, Південної Кореї, Франції та інших країн. 100% гарантія, що вони всі добрі. Тут все, то, що я роблю, йде на токарний. Токарне йде на мойку, а з мойки вже на упаковку і відправляє на Німеччину. Минулого року на підприємстві виготовили 60 трамваїв. Вони інноваційні і повністю відповідають євростандартам. А от електробуси ще й принципам зеленої енергетики. Автобус на батарейках економніший за звичний у 10 разів. Щоб їздити таким увесь день, потрібно 200 гривень. Для порівняння машиною з двигуном внутрішнього згоряння – 2 тисячі і більше. Якщо купити для міст України 100 трамваїв, 50 автобусів, чи навпаки 100 автобусів, 50 трамваїв, залежно конфігурації, то 60% локалізації в виробництві дозволяє повернути в місцеві бюджети 90 мільйонів мінімум гривень. Олег Синютка також закликав мера Львова надати перевагу вітчизняному виробникові, адже це дасть можливість обслуговувати і ремонтувати транспорт локально, у місті. Також їздити новим, а не вживаним. Нагадаємо, місцеві чиновники цього року планують закупити 100 автобусів. Ймовірно, частина з них буде з Білорусі. На наших дорогах повинні їздити електрони, і на наших дорогах неприпустимо лобіювати виробників інших країн. Я вважаю, що це є неприпустимо, і я вважаю, що це є шовінізм в економіці, це є просування антиукраїнських речей в економіці. Середня ціна автобуса Мінського автомобільного заводу – 118 тисяч євро. Для порівняння ціна львівського електрона – 145 тисяч євро, а електробуса – 350 тисяч. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». На їхніх подушках і під їхніми ковдрами спить Європа. На Львівщині у городку відкрили нові виробничі потужності підприємства, яке виготовляє ковдри, подушки і на матрацники. Продукцію компанії, яка існує вже 14 років, експортує до Німеччини і скандинавських країн. В день виготовляє 1000 ковдр і стільки, що хлів на матраці.
Одне пухке покривало на експорт коштує від 15 євро, а середня зарплатня працівника – 8 тисяч гривень. Зараз їх 150. Нові ж потужності і обладнання дадуть змогу збільшити виробництво втричі і створити додаткові місця праці. На цей рік ми плануємо добрати десь 100 чоловік і довести на протязі 3 років в загальному підприємстві десь до 600 чоловік. Нових сучасних пунктів пропуску на західному кордоні України поки не буде. Європейці не нададуть нам кредитні кошти на будівництво. А ще ми повинні повернути частину запозичених грошей Євросоюзу – це 8 мільйонів євро. Про це офіційно повідомили представники Єврокомісії. За кошти іноземців планували розбудувати 10 пропускних пунктів на західному кордоні, переобладнати міжнародний перехід Трава-Руська-Гребене, Краківець-Корчова, Шегині-Медика та Ягодин-Дорогуськ. Окрім цього, за кредитні кошти мали б оновити 4 пункти на україно-словацькому кордоні, 2 на межі з Румунією та Угорщиною. На все це Євросоюз виділяв майже 30 мільйонів євро. Частину грошей було передбачено і на інші проекти. Утім, українці ці кошти не освоїли, відновлення не розпочали. Речниця ЄС Майя Косьянчич у відповідь на інформаційний запит «Української правди» пояснила, їхнє рішення остаточне. Йдеться про 6 проєктів із європейським фінансуванням на загальну суму 29,2 мільйона євро, основним бенефіціаром яких була Державна фіскальна служба України. З огляду на затримки з їх реалізацією, враховуючи наші оцінки та повідомлення держав-членів ЄС, ми прийшли до висновку, що проєкти не могли бути завершені в строк. Навесні їздити стане дорожче. Вартість квитків у електротранспорті може зрости у 1,5 рази. Нові тарифи нещодавно розрахували у «Львівелектротрансі». Комунальники аргументують зле цін майбутнім здорожченням електроенергії. За новими розцінками, вартість загального проїзного буде 5 гривень 51 копійку, пільговий вартуватиме вдвічі дешевше – 2 гривні 75 копійок. У «Львівелектротрансі» зазначають, поки що це попередні цифри. Чи обґрунтований тариф вирішуватимуть під час громадських слухань. Остаточно затвердити вартість квитка планують з 1 квітня. Незабаром нові тарифи турбуватимуть і мешканців Рясного. Тролейбусну лінію планують прокласти від вулиці Суботівської до Рясного 2, а також від Рясного до проспекту Чорновола. Сьогодні на засіданні виконкому у ратуші затвердили новий план розвитку мікрорайонів. Аварійну стелу Монумента Слави демонтують. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету у ратуші прийняли рішення знести найвищий елемент комплексу. За даними досліджень, пам'ятник перебуває у гостро аварійному стані. Нагадаємо, висновок щодо необхідності демонтажу небезпечної конструкції зробили ще в понеділок на засіданні робочої групи. У міськраді визначили, Галицька районна адміністрація буде замовником робіт щодо знесення стели. Простір навколо комплексу зобов'язали обгородити, також прийняли рішення розпочати містобудівний аналіз прилеглих земельних ділянок. Андрій Москаленко додав, на розвиток території оголосять конкурс. Крім того, робоча група продовжить обстеження інших частин скульптурної групи. Зараз першочергово, маючи це рішення виконкому, маємо працювати над його виконанням. Тобто це має бути там наступне обстеження, обгородження, це є замовлення спеціальної техніки, ну тому що це так само і повна юридичний супровід, оскільки даний комплекс зараз не перебував на балансі, відповідно ці всі дії юридично з понеділка розпочнуть вчинятися. Звинуваченим у тероризмі оунівцям винесли вирок. Сьогодні колегія суддів Шевченківського районного суду Львова оголосила рішення щодо затриманих ще у серпні 2016-го 3 членів добровольчого батальйону. Нагадаємо, їх звинувачували у незаконному зберіганні зброї та вибухівки, спробі з незаконного захоплення влади та підготовці терористичного акту на залізниці. 2 підсудних – Василя Шпіка та Андрія Макаришина – визнали винними та засудили умовно до 4 і 3 років позбавлення волі відповідно. Їх звільнили з-під варти одразу у залі суду і встановили іспитовий термін – 3 роки. Романа Перемущука, звинуваченого у спробі насильницької зміни влади, засудили до реального позбавлення волі. Перемущука Романа Ігоровича визнати винним та засудити за частиною 1 109 Кримінального кодексу України до 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Окрім того, з 3 затриманих буде стягнуто вартість експертиз, проведених під час розслідування, а це понад 60 тисяч гривень. Побратими засуджених, які перебували у залі, виразили своє незадоволення. Свободу добровольцям! Свободу добровольцям! Ну, щодо мого обвинувачення, ми, в принципі, задоволені вироком.
нашого обвинуваченого Шпіка Василя виправлено по статті 109. В частині обвинувачення Перемощика, то вважаємо, що занадто суворе покарання і, в принципі, можливо, би було призначити іспитовий строк відбуття покарання. Після оголошення вироку Роман Перемущак порізав собі руку в знак протесту. Лікарі оглянули рану після того, як кімнату розблокували. Лічені дні до весни, а зима не відступає. Уже вихідними синоптики прогнозують у Львові до 19 градусів морозу вночі і до мінус 12 в день. Через різке зниження температури повітря у місті працюватимуть додаткові пункти обігріву. Тим, у кого немає прихистку, можуть звертатись у центр обліку та нічного перебування бездомних осіб, що на Кирилівській 3А. Відчинені двері центру щоденно без вихідних. Погрітися гарячим чаєм можна на вулиці Городоцькій, 163А. Окрім цього, у будні з 9 до 18 пункт обігріву розгорнуть на Личаківській, 56, у приміщенні благодійної організації, та на Сербській, 15. Спеціальне приміщення облаштують на території ЛКП «Старий Львів» з 8 до 17. Представники провідних вишів і відомі працедавці на одній локації. У Львові стартував форум освіти та кар'єри. Впродовж 2 днів усі, хто ще не вирішив, куди вступати, може дізнатись будь-яку інформацію про українські чи, до прикладу, польські виші. А ще ця подія – унікальний шанс стати співробітником відомої компанії. Представники бізнесу охоче розкажуть про перспективи співпраці з ними. Куди можна поступати, які є відкриті вакансії, які відкриті напрямки, спеціальності, які є акції, пропозиції, які взагалі є, скажімо, чи може заагітувати той чи інший навчальний заклад. Ну і відповідно бізнес повинен розказати, які в них є вакансії, кого вони потребують, що вони виготовляють, яка є їхня місія на території Львівщини. На події запросили також авторитетних спікерів, адже впродовж форуму відбудуться декілька панельних дискусій. Фахівці обговорюватимуть, як підготувати якісного фахівця 21-го століття, як зрозуміти молодь, потенціал профтехосвіти і не лише. Ми стоїмо на порозі багатьох змін у практично у всіх галузях освіти, і у звичайній школі, і у професійно-технічній освіті, в спеціалізованій освіті. Зараз цей процес освітній дуже динамічний, і тому важливо, щоб ми отримували інформацію з перших вуст від західних наших партнерів, як це відбулося у них, і цей кращий досвід застосували тут. А зараз наша традиційна рубрика «Новини і соцмереж». Про усе розповість Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Христино. А скажи, скільки хвилин підряд ти б могла співати? Ну, десь 20 до півгодини. А уявляєш горланити півдня ще й на різних мовах світу? Ні, не уявляю. Зараз уявиш. Співати 6 годин на 102 мовах світу. Незвичайний рекорд встановила 12-річна дівчинка родом із Індії. Сучитха Сатиш безперервно виконувала пісні і стала рекордсменкою книги рекордів Гіннеса. Не забула юна вокалістка і про українську. Маленька співачка зізналася, найбільше їй сподобалося виконувати хіти вірменською та словацькою, а найважче було вчити німецьку і французьку. Пухнастий бізнесмен. В американській компанії завели підприємливого кота. Чотирилапий полюбляв ніжитися на сонечку біля скляних дверей. Одного разу працівники побачили біля нього купу доларів. З'ясувалося, перехожі, які хотіли побавитися з барсиком, просували в щілину дверей купюри. А от хитрий кіт уміло їх випольовував. За день улюбленець заробляв кругленьку суму. За такий бізнес кіт став відомим на усю Америку. А вишкраблені гроші його власник скерував до притулку для тварин. Парк юрського періоду на Прикарпатті. Мешканець Коломиї створює справжній дендропарк. Колишній кравець Валерій Дідорак у своїй майстерні робить макети динозаврів. Як раніше виглядали велетенські ящерки, чоловік дізнався з книжок та інтернету. Зараз у його колекції 4 готові тиранозаври. Висота кожного 4 метри. Довжина 7 метрів, а вага більше 400 кілограмів. Це металева рама, заповнена пінопластом. Вона стійка до дощу, снігу та вітру. Зараз майстер активно готує нові копії. Він мріє облаштувати у Коломиї свій Діснейленд. От майже як справжній, правда? Слухай, мені цікаво, чи ти би так тішилася, якби побачила такого на одній з вулиць Львова. Геройка. Це точно. Дякую тобі, Віталію. А я нагадаю, телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що розповісти журналістам. На все добре.
Переселенець з Макіївки Олександр Шкатило започаткував власний бізнес у Маріуполі. Олександр почав варити сир. Колишній шеф-кухар готує незвичний для українців молочний продукт, а, наприклад, гауду з блакитною пліснявою та сир морб'є із чорною скоринкою. Это было в моей бытности шеф-поваром ресторана. Было очень сложно, очень громоздко, долго, не приспособлено. Вот загорелся до такой идеи, вынашивал ее 2 года. Розпочав варити сир Олександр після того, як отримав грант за проектом «Український донецький куркуль». І справа стала сімейною. Остання робота в страховій компанії, потім ходила в декретний відпуск. І, ну, от якби я все-таки вирішила, що я оставлю це в стороні і допоможу мужу в бізнесі, тому що, ну, я вважаю, так искренне, как помогу ему я, но вряд ли кто-то поможет. Денег получил, мне его реально хватило полностью на все оборудование. На сыроваренный вот этот небольшой комплекс, там вакууматор, холодильная камера для хранения и вызревания. А все остальное, там помещение, какие-то там полочки, раковинки какие-то, там холодильничек для хранения ферментов, это все за свои кошти. Власними силами відкрив і крамницю для реалізації готових сирів. Підприємець каже, планує продавати тут і продукцію колег. Скоро появится здесь и сыровяленое мясо куркульское. Є для пекарні, для куркульской пекарні є місце, щоб поставити вкусний хлібушок. Сьогодні у Маріуполі завдяки проекту «Український донецький куркуль» власну справу розпочали 4 підприємців. За матеріалами телеканалу «UA Донбас».